Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. У дворі житлово-кооперативного будинку за адресою Мала Морська 72 мешканці заблокували рух трактора-погрузчика, який крізь їхню територію їхав до сусідньої садиби. За словами місцевих жителів, транспортний засіб зачепив газову трубу, що ледь не спричинило вибух. Приблизно о 5-й годині вечора я гулялася з дітками у дворі, почула гуркіт. Я вийшла, побачила погрузчик, але погрузчик саме з великими стрілами, які заділи вже мою газову трубу, і вона вже нахилилась десь приблизно на сантиметр 10. Я почала кричати, що будь ласка, зупиніться, тому що зараз буде вибух. Я дуже хвилювалася, тому що тут 5 будинків, тут живуть люди, тут діти маленькі, поруч будинки. Я побоялася, що зараз буде вибух, і вони зупинилися, тому що я просто стала під погрузчиком, і я не дала можливості їм виїхати. Ви зацепили газову? Подождіть, проблеми є, ми її оборвали, ні. Ну, дякуючи пасвиці, яка зупинила. Слушайте, тут проїзд на частну територію, такий же, як і у вас. Я одна з власниць, да. І представниця, так? Да. Від всіх власників цього двору. А з ким маю честь? Ну, я взяв в оренду територію, мені треба поставити техніку, временно. Обмеження 1,80 м. Дивіться, обмеження. А в моїх немає обмежень. Бачите, тут транспорт, ось от обмеження. Це приватний двір. Детальніше дивіться у сюжеті моєї колеги Вікторії Чернявської о 17:00. Сьогодні розпочалося проєктування реконструкції скверу Лебеді. Про це повідомив директор агенції розвитку Миколаєва Віталій Воронов. У повідомленні говориться, що планується реконструкція фонтану у сквері та благоустрій прилеглих територій. Проєкт реконструкції підтримав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич та депутати міськради. Директор агенції розвитку Миколаєва вважає, що реконструкція скверу покладе початок для загальної реконструкції усього проспекту. Журналісти регіональних засобів масової інформації ознайомилися з роботою колег польського радіо «Ольштин» у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Подробиці в сюжеті. Українська редакція польського радіо «Ольштин» святкує ювілей. Говорить «Ольштин». Видаємо радіопередачу українською мовою. 60 років тому в ефір вийшла перша радіопрограма, яку підготували представники Українського суспільно-культурного товариства. Раз на тиждень програма з'являлася в ефірі до 1974 року. Потім її можна було слухати вже двічі на тиждень. У 2000 році голова Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Степан Мігус звернувся до керівництва радіо Ольштин від імені Української громади воєводства з проханням збільшити кількість передач. Нині україномовні програми можна слухати щодня. В неділю зазвичай є повторення того, що є найцікавіше. Тематика є найрізноманітніша, оскільки ми є регіональним радіо, то стараємося відзеркалювати те, що відбувається власне в українській меншині. Радіо Ольштин. Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на порозі нового тижня, який розпочинаємо оглядом українських новин. В студії Радіо Ольштин Ярослава Хруник. Працює в українській редакції Радіо Ольштин і тележурналіст Роман Боднар. Він розповів, чому Радіо Ольштин у цьому регіоні має більшу аудиторію, ніж телебачення. Раніше це була редакція, яка була приєднана до Гданська. У 2004-му вирішили десь в Варшаві, щоб кожне воєвідське місто мало своє регіональне телебачення, і так зараз у нас ціле щастя є. Але все ж таки також маємо зараз, хоча самі діємо дуже велику територію, телефонує до нас Варшава з проханням, а запишіть там у вас перебуває, хто там який йде за визначений політик, чи хтось там інший, якась суперзірка і треба їхати, а ми говоримо, слухайте, друзі, але вам з Варшави швидше доїхати, чи нам звідси. Окрім того, на відміну від телебачення, регіональне радіо можна слухати не в певні проміжки часу, а цілодобово. 50% контенту – розмовний формат, решта – музичне наповнення. Щогодини в ефірі звучать новини. М'яко радіо
Ми – Суспільне радіо. Наше завдання, наша місія – інформувати про місцеві новини. Люди нас слухають, бо їм цікаво, що відбувається тут, а не в Варшаві. Нам довіряють, і наше завдання – охопити якомога більшу аудиторію, незалежно від віку та інтересів. Є така тенденція, що нас більше слухають старші люди, бо їм цікаві матеріали на суспільно-політичну тематику. Радіо Ольштин має потужну матеріально-технічну базу. Журналісти та інші співробітники отримують достойну заробітну плату. Вона вдвічі більша, ніж середня в Польщі. Також на радіо Ольштин є професійна студія звукозапису, де працювало чимало музикантів. Наприклад, засновники популярного польського гурту «Еней» – етнічні українці Петро і Павло Солодухи. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, Назар Мідріган. Телевізійні новини Миколаївщини. Відомі миколаївці зіграють у футбол, аби зібрати кошти на лікування тренера Сергія Корчинського. Про це стало відомо під час прес-конференції у Миколаївській міськраді. Благодійний матч «Зірок» відбудеться в рамках святкування Дня міста і День фізичної культури і спорту. Сформують дві команди по 11 гравців, які гратимуть два тайми по 30 хвилин. Ми запросили в команду міського голову, першого заступника, всіх раді бачити. Також у нас в команді, не в нас в команді, або в нашій команді, або в іншій планується і заступники облдержадміністрації. І якщо захоче прийняти голова облдержадміністрації, ми будемо раді бачити його на полі. Остаточний список ще затверджують. Вхід на стадіон буде безкоштовним. До початку матчу відбудуться відкриті олімпійські тренування, а благодійні скрині розташують на території стадіону. 50 тисяч. Другий і третій місяць сказали, що буде сума трошки менша. Точно я назвати не можу. 150, 200 я не можу вам точно сказати. Ну, знаю, що заключено був договір на 3 місяці. Перший місяць обійшовся 250 тисяч. Сергій Корчинський був тренером Олега Машкіна. Цей тренер довгий час працював і зі мною. Я під його керівництвом і став чемпіоном Європи серед юнаків 95-го року і був срібним призером чемпіонату світу 96-го року на Кубі. Довгий час в нього тренувався, тому, звісно, ми хочемо йому допомогти. Тренер, який вимагає вимагає результату. Він працював з багатьма боксерами і майже всіх боксерів він доводив до європейського світового рівня. І ви знаєте, і Дерев'янченка Сергій, який зараз працює, і дуже багато поколінь, яких він виховував і довів до високих результатів. Нагадаємо, 13 квітня на Сергія Корчинського було здійснено напад. Як наслідок, у чоловіка закрита черепно-мозкова травма, перелом основи черепа, забій головного мозку. Третій місяць Сергій перебуває у київській клініці. Всі зібрані кошти під час матчу будуть перераховані на лікування заслуженого тренера України. Благодійний матч «Зірок» відбудеться за місяць, 9 вересня о 17:00 на центральному міському стадіоні. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаїв. На цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 17:00. Гарного дня!